Мої вітання. Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Базарний день». Сьогодні ми на одному з ринків Луцька будемо обирати шапки та рукавички. А також, можливо, нам попадеться якийсь шарфик. А ви ставте свої подобайки під цим випуском та пишіть в коментарях свої відгуки, а також майбутні теми для наших випусків. Ну що ж, йдемо і пошукаємо, що тут цікавого продають і за які гроші. Знайшли шапочки. Та така гарненька, такого м'ятного кольору. О. І навушнички різні є. Діткам з вушками. Тут є різні з буками, з різними камінцями. Що кому до вподоби. Є звичайні, простенькі, от, можливо, цю блакитну поміряю. Так. Я би сказала, навіть дуже непогано. Можливо, ще якусь. О, сіренька така за 600. А ця скільки, скажіть? 600, так само, як і ця. А, можливо. Ось. А тут же є напис. І чорненька така. Красива така у нас підкладочка взагалі. І тут зверху вдовжити можна і закласти, кому подобається більш плоско. А так то красиво. Також тут є непогані чоловічі. І за 300 гривень є, і за 520. Різні з брендами наліпки. І такі звичайні в'язані. 280 ось є ціна. 230 також. Тобто загалом і для жінок, і для чоловіків є що придбати. І з різними балабончиками, і без них. Ось тут є рукавички різних яскравих кольорів, і варіжки так звані, і з пальчиками, є і чоловічі. Дитячі з вушками такі гарненькі, махрові, і такі шерстяні, і в'язані є, красиві такі, під Новий рік зроблені з оленями. Загалом ось тут ще є в'язані такі красиві. Можливо, тут ціни є. Ось ці, наприклад, рукавички, вони більш такі осінні, то вони 220 гривень, ось є цінничок. Ось ці чоловічі рукавички 330. Вони підійдуть як і для військового, так і для цивільного чоловіка. Загалом собі придбати, ручки погріти. Ось такі в'язані, то вони, тут ціничка, на жаль, немає. Ось такі мохнаті, вони 220 сіресенькі. Такий колір він гарний, до всього підійде, до будь-якого кольору куртки чи то пальта. Є в'язані, ось, з різними в'язками, косичками, красиві такі. Ось ще є рукавиця з пальчиками, 170 гривень. Схожі також за 170. Загалом вибір тут непоганий. Прийшли до вас подивитися, скільки у вас що коштує. Ось є гарні. За 260 гривень є. Є за 160 такі яскраві. Є в'язані гарненькі також. Різні в'язки, косички. І ось тут знизу навіть дитячі є такі красиві, гарненькі. 260 гривень з машинкою. Є в'язані такі балаклави, як кажете, зайчики, так? Це для дорослих, так? Може бути для дорослих. З такими вушками. Тут така дуже товста нитка, в'язка, ой, і є з різними балабонами, так. Це комплект дитячий, шапочка і хомут. Так. Угу. А скільки є такий комплект? 350 гривень. 300. Непогано. За 350 гривень дві речі отримуєш, і теплі. Можливо, щось приміряємо у вас. Тут також є флісова підкладочка. Так, зараз одягнемо, спробуємо. Є в різних кольорах. Вона така об'ємна, непогана така. І в'язка красива, навіть дуже. Такий гарний. Непоганий. І в різних кольорах, так? В яких? Зелененька, синенька є і сіренька є.
О, різні, так. Сіренька, така вона, стандартний колір, до всього підійде. Та і ця така непогана, я гадаю. Вона 200 гривень, так? Всі кольори по 200 гривень. Да. Чоловічі, бачимо, от у вас тут є різні там з автівками, Volkswagen, Audi. Так. Та для таких автолюбителів. Вольні є. Різні і в'язані, бачу. Чи це хомутики? Це жіночі комплекти, в'язані. Хомутик з шапочкою теж. Угу. Теж в різних кольорах. І чоловічі, бачу, теж є в'язані. Так, і всі на флісі теж, всі тепленькі. Є вищі, є довші, є коротші. З манжетами, без манжетів є. Різні, абсолютно. В різних кольорах, різними фасонами. Такі, що загортаються, і такі, що вже загорнуті. Ось тут ще є різні тактичні для військових, і є і з пальцями різні, і для кісточок такі пластикові захисти, і є обрізані, тобто щоб пальці були вільні, але загалом щоб горіло руку. Є такі навіть рожеві, але загалом тут більшість тактичних різних кольорів, і ось такий камуфляж, і коричневі, і зелені, тобто будь-які. Ми знайшли рай шапок різних і хомутиків, різних шарфиків. Тут є і кепочки різні, все і берети, і все, що хочеш. Треба лише обрати. Ось, дивіться, красиво. Під мою курточку підходить. І чорні різні є, і є такі, ніби як то капюшони. І ось такі на кнопочках застібки. Тобто є різне, що вам більше сподобається і буде більше вас гріти та й купуєте. Ось тут разом накидка на голову разом з шарфиком непогана. І ось різні берети також з шарфиками. Ми сьогодні шукаємо шапки, шарфи, рукавички, щоб зігрітися. Ціна є різна на будь-який гаманець, але стартова ціна – це в нас розпродажний варіант від 100 до 200 гривень бюджетніший. Потім є груба в'язка і те, що носить в основному молодіж – це цінова політика тако, від 300 до 450. Актуально вже деякий сезон підряд – це ангора. Шапки з ангори, середня ціна 790 гривень за шапку і 1300 за комплект. Разом з шапкою. Так, актуальні цього року бейси, ангорові, штучний каракуль, кольорів маса. Така вона теж грубенька, такий дзвіночок такий також. Красиво навіть дуже. І в'язка така якісна. Ця шапочка коштує 460 гривень. Зараз ми примірюємо іншу. Ось таку тут всередині фліс у нас, захищена. І тут є також така нашивочка красива. Зараз ми спробуємо. Ось. Вона така мені вільна в голові. І в'язка тут дуже і дуже красива така. Гарна. Дивіться, оця ще об'єм. Ця вже трішки нижча за висотою, можна сказати, ніж та коричнева. Але вона також дуже гарно виглядає так об'ємно. Закриває і лоб, і вуха, і ззаду. Тобто непогана. Ця коштує 390 гривень. Одягаємо хомутик. Така. Ну, бо типу. Трішки мій сам шарф заважає, але загалом. Він такий теплий, приємний. Шовчик ззаді по центру. Так. І шапка. О. Красиво. Під мою куртку тут підходить. Скільки такий компакт? 1350. 1350, але тепленька ангора актуально зараз. Ангора це ж найтепліше, так? Матеріал, так. Красиво. Білий
білий колір так освіжає. Ось. Ні, не защипнуло, допоможіть, будь ласка. Це треба прикрити від снігу. Так, і загалом ще й підходить до мені. Сюди підходить. І воно на кнопочках різне. Ось ця, це мій фаворит. І вона коштує 390 гривень. Чуєш, ми обійшли кілька павільйонів Луцького ринку і справді знайшли непогані шапки, починаючи від 175 гривень і закінчуючи 900 гривнями або навіть 1100 за комплект разом із шапкою та хомутиком. Рукавички також є різної ціни і від 200 гривень і до 400 гривень. Також є тактичні рукавиці для військових, є і дитячих дуже багато, і дитячих шапок дуже багато. З вами була програма «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі та YouTube-канал, аби бути в курсі головного. З вами була Софія Лучук. Зустрінемося наступного тижня.